Працівники управління МВС України в області скоротили та частину перевели до Національної поліції. Колишнього начальника управління МВС України в області Олександра Богомола призначили виконувачем обов'язків керівника Національної поліції України в області та радником голови Національної поліції України. Та чи довго він займатиме ці посади, залежатиме від атестації, яка чекає його попереду. Більше про новий правоохоронний орган у сюжеті. Із майже 3300 посад скоротили 818. Звільнили службовців Грифону, колишнього Беркуту, працівників райвідділів ДАІ. Всієї кількості в нас було по-живому, скажімо так, скорочено 203 працівника, 188 працівників було скорочено, 15 працівників пішло на пенсію. Загалом залишилося в підрозділах тих, що зараз вже призначені, в нас 14 пенсіонерів, тобто серйозно омоложений особовий склад. На 7 тисяч населення відтепер за європейськими стандартами один поліцейський. На Тернопільщині створили 6 кущових підрозділів, які забезпечуватимуть правопорядок на конкретних територіях. Кущі – це Тернопіль, місто Тернопіль, Кременецький кущ, Підволочиський кущ, Чортківський кущ, також Бережанський і Теребовлянський кущі. До патрульної поліції подали 4776 заяв. 24 особи претендують на одне місце, а обрати мають лише 200. 35% зі всіх, хто виявили бажання служити у патрульній поліції – жінки. Олександр Богомол спростував інформацію, що шириться у соцмережах. Нібито за те, щоб стати патрульним поліцейським, треба заплатити від 3 до 5 тисяч доларів або євро. Заплатить людина за посаду, вона йде для того, щоб ті гроші відробляти, а не дивитися за порядком і не заробляти зарплату. Значить, прийом анкет був чесний, прозорий. Наші працівники працювали, які приймали анкети, всі анкети перевіряли для того, щоб не було помилки, щоб не відсіяти людей, які бажають. Вертали по декілька разів анкети, люди переписували, передивлялися, щоб помилочки не було. Наступний етап – це зараз тестування. Тестування проводиться через МВС, бувши зараз через Національну поліцію України. Тобто кожен кандидат, який приходить на тестування, він отримує логін і пароль. Тобто пред'являє паспорт, що саме це він, дивляться на його фізіономію, він отримує логін, пароль, сідає за комп'ютер, через інтернет виходить на центральний сервер. Є півтора години, 90 питань, чи 60 питань, 90 хвилин. Значить, включається програма, відповідає на питання, не встигає, програма автоматично призупиняється. Доступу місцевих до цієї програми ні в кого немає. Також створили департамент боротьби з наркозлочинністю. Поки що там двоє фахівців, а буде 18. Діятиме департамент по боротьбі з економічною злочинністю. Туди наберуть 70 фахівців. Це незалежний підрозділ, який не підпорядковуватиметься керівнику Національної поліції в області. Як і раніше, на Тернопільщині залишається два працівника Інтерполу.